Це лісова галявина, що за 7 кілометрів від села Іванківці Тернопільської громади. Тут живе Ярослав Рибак. Чоловік каже, рік тому на подвір'ї сталася пожежа. Згорів вагончик, у якому він жив. Разом із ним згоріли усі документи. Я мав дві кози своїх, але мені ті кози знищили. І ну корову потолкли, і потім мене ще за то підпалили. Я не знаю, як то зрозуміти, то мені то такі збитки зробили, що я забагато всього мав чи що. Зараз Ярослав Рибак живе у новому вагончику. Його чоловікові привезли волонтери. Тут є пічка, на якій він готує їжу. Зменьку макарони звару, буду їсти з сиром, змішаю, трошки помащу. І звару собі пару бараболюк. Маю постіль, то мені постіль принесли, люди принесли, то мені держава не дала, то мені люди принесли ту постіль. Ну, той приніс, той так. Ярослав Рибак розповідає, за межі свого господарства не виходить. Їжу та ліки привозять волонтери. Також на своєму городі вирощує овочі та фрукти. Яйця несуть кури, їх у чоловіка 20. Також тримає корову, бика та козу. Худобу чоловікові також дали люди. А я її не кличу, Зося, то її кликали, Зося. Вона літри не дає, вона дає пів літри і ще трошка. А я завжди доїв. Посадив їм вже часник. Знаєте, часник посадив. І посадив їм під зиму цибулю. Буду садити бараболі, буду садити бурак цукровий. І насіння маю. Чоловік каже, що перезимувати у вагончику заготовляє дрова. Збирає сухі гілки у лісі. Я вже маю гілляку. Котру це взяти? Буду палити нею. Ярослав Рибак каже, новини дізнається по радіо, слухає його щодня. Що я слухав? Багато мігрантів їде з Білорусі до Польщі, хочуть прорватися, та не можуть. Ярослав Рибак живе без документів. Колись, каже, мав лише радянський паспорт. У вересні цього року їздив до Тернополя, щоб зробити перший паспорт громадянина України. Проте досі його не забрав. Треба буде поїхати, і як то я ще відречу хати. Треба собі побритися, треба якось перебрати. Я грошей не маю. Соціальна працівниця Галина Тучак каже, чоловікові пропонували переїхати до села, але він відмовився. Просили його там кудись, ну і в селі там можна було якусь будівлю йому знайти, щоб він десь міг там перебути, хоч в зимовий період, там ще літо, так то нічого. І так в такі центри, може, реабілітаційні чи в дім перестарілих. Ну він не хоче ніде задати його. Так, але документи поновляють, паспорт йому зробили. Ну, надіємося, що він забере. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.